Кожен перший вівторок місяця вже традиційно День донора у ветеран-хабі. Red Branch – саме така назва проекту, який спонукає людей здати кров, щоб врятувати онкохворих. Стати донором може кожен, головне – бути здоровим та впродовж декількох днів дотримуватись дієти. Більше про те, як відбувався Red Branch у Вінниці, дивіться у нашому сюжеті. Здати кров та врятувати три життя. Кожного першого вівторка місяця у ветеран-хабі проводять Red Branch або День донора для вінничан, які готові поділитися буквально частинкою себе, щоб врятувати тих, хто цього потребує. Мета проекту – це популяризувати донорство. Тому що, на жаль, у нас в станції переливання крові не тільки у Вінниці, не тільки в Києві, по Україні. Це просто катастрофічно, не вистачає крові. Тим паче дався карантин в знаки, люди просто перестали здавати кров, боятися, хвилюватися. У цей день у ветеран-хабі працюють медики зі станції переливання крові. Вони обстежують донорів, щоб зрозуміти, чи дозволяє стан їхнього здоров'я здавати кров. Стати донором може кожна здорова людина віком від 18 до 60 років. До донорства можуть долучатися всі здорові люди віком від 18 до 60 років. Обов'язково треба готуватися до здачі крові, зранку снідати, виключати жирну жарену їжу та молочні продукти. Микита кров здає вперше. До такої ініціативи його спонукало запрошення від організаторів Red Branch. Перше в ролі донора. Спонукало мене, мені відправили на пошту запрошення від Яніни. Я хотів бути на першому, на першій здачі крові ветеран-хаб, але не прийшов, були мав певні обставини. І на друге запрошення вирішив все ж таки приєднатися до цієї акції. Микита каже, це може стати початком гарної традиції. Одна твориця крові може врятувати три життя. І мені дуже важливо віддати частинку себе для допомоги іншим. Цього разу до Red Branch долучилися 27 людей. Частина з них здає кров не вперше. Людмила Левченко, Вікторія Врущак, телеканал Вінниччина.